Всім привіт! В рамках проєкту створення громадських інформаційних центрів в декількох областях України, зокрема в Рівненській, хочу презентувати вам місто Пулави Республіки Польща, де мав нагоду побувати, і дещо розповісти, як у них організована система електронного урядування. Найперше, це сайт міста Strona Miasta, яка виглядає ось такий спосіб. Додатково до цього відео я принтскріни, звичайно, вилажу, але по ходу того, як буду розповідати, слухайте і уявляйте в голові, як виглядають сайти наших міст. Але зразу зроблю примітку, це місто, в якому 49 тисяч мешканців населення. Тобто це не мегаполіс, це не обласний центр в нашому порівнянні. Отже, що можна побачити на міській сторінці міста Пулави? Господарка і інвестиції. Планування, культура, едукація, середовисько, Пулава в Унії Європейській і справи сполечні. Тобто і інвестиційний план, і об'єкти культури, об'єкти освіти, охорона навколишнього природного середовища, а також загальнопольські справи і справи Євросоюзу по відношенню до міста Пулави. Дивимось лівий віджет на сайті. Саме перше, що кидається в очі, це повідомлення СМС о загроженнях, аваріях, імпрезах і інших. Місто дає можливість, якщо ви введете свій номер телефона, отримувати на нього СМС-кою від уряду міста інформацію про якісь ДТП, аварії, техногенні катастрофи, які трапились, не дай Бог, на території міста, щоб ви були про те миттєво повідомлені. Ну, а також анонси різних імпрез. Далі, що у нас іде? У нас іде бюджет обивательський міста Пулави. Бюджет обивательський, тобто громадський бюджет. Так, в Польщі є таке поняття, як громадський бюджет. Це частина коштів, яка надається на потреби громади, яка додатково до бюджету міста розподіляє його на власні потреби за участю обраних осіб з числа громадських активістів, не депутатів. Також можна ознайомитись з статутом міста, з бюджетом міста, з стратегічним планом міста. Особливо заслуговують уваги банери, які є на сайті міста. Наприклад, Пулави – чиста гміна. Так? Пулави – чиста гміна. Це важлива інформація, яка зображена на сайті. Наступні два банера взагалі вбивають на повал. Волонтеріат опеки над бездомними звірятами. Ви коли-небудь бачили де-небудь на українських сайтах офіційних міст інформація про волонтерів по догляду за бездомними тваринами, про заклики допомоги бездомним тваринам? Я не говорю про те, що в інших країнах зазвичай такого поняття, як бездомні тварини, взагалі рідко зустрічається. Але на даному сайті цьому присвячено аж два банера. А також, повертаючись до головної сторінки, є три ключових розділи. Е-господарка, Е-праця, Е-туристика. Тобто в електронний спосіб можна дізнатися про підприємство міста Пулави. До речі, в них є багато підприємств, які осучаснені, модернізовані, і зараз завдяки коштам Європейської Унії з'явилися, наприклад, муніципальний сміттєпереробний завод. В розділі електронної праці можна запросто подати своє оголошення про пошук роботи або прочитати вільні вакансії, які є. А також наведений весь список сайтів, які допомагають в пошуку праці.
Розділ електронної туристики дозволяє вам побачити місто Пулави в віртуальній екскурсії. До речі, там є дійсно що подивитися. Ось такі буклети розробляються в місті Пулави. Тут багато води, це дійсно гарне місто, яке знаходиться в Люблінському повіті. Це такі листівочки є міські з усіма вихідними даними, що можна було побачити. Знаєте, там є така ось такий міський канал, який йде посеред міста. Дощова вода, тобто коли потрапляє в це місто, воно несеться по всьому місту. Можна бачити, ну, що в одному місці всю зливову воду можна бачити, і вона не потребує такої чистки, як, припустимо, каналізація. Отже, на прикладі 49-тисячного міста Пулави ми з вами подивилися, ви почули і маєте можливість зайти самі в тому переконатися, в тому, що актуальні, на думку розробників сайту міста Пулави, розділи, вони дещо, а інколи суттєво, відрізняються від тих, які є на наших сайтах. Це перший момент. Другий момент. Система роботи із зверненнями міста Пулави. Звернення туди можуть надходити як в електронній формі, так і в паперовій. Але далі вони перетворюються виключно на електронну. Шляхом сканування, їм присвоюється номер, і цей електронний PDF-документ чи в якийсь інший спосіб переведений документ іде гуляти кабінетами, тільки не ногами і руками несучи цей документ, а через комп'ютерну систему. Іде гуляти цей документ, і йдуть моменти вирішення. Розглянуто, розглянуто, вирішено, відповідь. Відповідь направляється заявнику. Або в паперовій формі, якщо про це просив заявник, або в електронній формі, якщо теж про це просив заявник. Електронна форма відповіді завіряється електронним підписом, який дійсний на рівні із справжнім підписом, який ми робимо на папері. З такими документами можна звертатися до будь-яких установ, і він є чинним. Прошу звернути увагу на цей значок міста Пулави, де пише «Пулави з мислей о чоловіку», «Пулави з думкою про людину». Самі навіть цій фразі зашифровано те, про що думають в цьому місті. Там думають про людину. Отож, сьогодні наш перший фрагмент знайомства із містами, де я побував, де є практика полегшення життя людини завдяки тому, що люди, які приходять до влади, живуть думками про людину. До наступної зустрічі.